Блін. Я не на болгарі. Я ж себе ти маю так-то. Так. Переїдемо. Не уїде. Привет. На круті, татка. Це моя дружина Оксана. Оксана, будь ласка, пару слів для нашого інтерв'ю, будь ласка. Так, Оксана, будь ласка. Пошли, пошли. Го-го. Що, Вал, пошли на болгари. Він проведе. Олін тебе зараз і гріє. Пошли. Пошли, я сказала. Я сказала, пошли. Оля, мені холодно. Іначе обіжуся. Мені йде, я обіжуся. Потім наверх. Ну реально, блін, а чого на болгарі? О, да.